мені здається, з 2018 чи 2017 року взагалі є таке тривале обговорення цього процесу. Взагалі є абсолютно ганебною, абсолютно парадоксальною ситуацією, коли є якісь ліки, які заборонені для того, щоб лікувати пацієнтів. Цього просто, ну, це неможливо, такого не має бути. Ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво. 13 липня депутати Верховної Ради України у першому читанні проголосували за легалізацію медичного канабісу. За відповідне рішення проголосували 268 депутатів. Проти проголосували 17-го. Лікар-онколог Андрій Гардашніков розповів журналістам CBN, для чого потрібна легалізація медичного канабісу. Чи може лікар використовувати якусь речовину для того, щоб допомогти пацієнтові? Для мене немає двох різних відповідей. Тільки так, звісно, іншого варіанту просто бути не може. Я дуже сподіваюся на цю групу препаратів в допомозі як хіміотерапевту в боротьбі з нудотою, блюванням при хіміотерапії. Це буде можливість обирати саме під пацієнта індивідуальне те лікування, яке буде працювати на нього. У лікаря має бути настільки широкий арсенал лікарських засобів, яким він буде допомагати пацієнту, наскільки це взагалі можливо. Ми запитали у жителів міста, чи підтримують вони легалізацію медичного канабісу. Ні. Я ветеран, перенес там 9 операцій, да, как бы, і воно б не помішало. Лучше, мені кажеться, покурити нормальний канабіс, да, і там вживати його, да, чим будуть таблетки хімію жрати. Положительно. Якщо це допоможе якимось хворим полегшити їх захворювання, то я ставлюся позитивно. Навірно, положительно. Ну, везде ж так. Мені це все по барабану. Я ним не пользуюся і другим не желаю. Хай він який медичний не є, все одно людина до його привикає. Нейтрально. Ну, якщо виключно медичних, то так, чому ні? Не розбиралась в цьому питанні навіть. Мабуть, позитивно. Якщо це в крайніх випадках, то це нормально. Якщо це буде якось весь час, так сказати, ну, розпространятися отак, чи можна буде якось дістати просто, то тоді негативно. Жителі Кропивницького в цілому позитивно сприймають легалізацію медичного канабісу. Проте деякі містяни все ж бояться його подальшого поширення. Я абсолютно не боюся якихось соціальних негативних наслідків саме такого рішення. Абсолютно не боюся. Я абсолютно впевнений, що держава, якщо в неї буде бажання адекватно контролювати обіг канабісу, враховуючи те, що вона вміє контролювати адекватно обіг морфіну, трамадолу, оксикодону, фентанілу і купи різних ще психотропних, сибазону, я абсолютно впевнений, що за наявності бажання держава зможе адекватно контролювати обіг і канабісу. Якщо ми кажемо про ліки, які можуть викликати залежність, які можуть викликати бажання зловживати цими ліками, так, які мають ускладнення якісь, таких ліків дуже багато в обігу, в тому обігу, який ми зараз використовуємо для лікування пацієнтів. Богдан Шевченко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.